Так, це у нас другий поверх. Є ліфт. Коридор. Шафою. Так, є там, де плитка, там є тепла підлога. Це у нас коридор, кухня, туалет, ванна. Теж є тепла підлога. Так, ось у нас санузел. Ванна. Там машинка. Вся необхідна техніка є в квартирі. Електропічка, чайник, мікрохвильовка, є ложки-вилки, індивідуальне опалення, ножики. Це у нас холодильник. Ось такий балкон з гарним видом. Тут у нас озеро одне, друге. Під низу магазин рукавичка, дуже зручно. Спустились, о, ось, це у нас рукавичка. Спустились вниз, супермаркет є. Квартира чистенька, охайна. Так, спальня. Є телевізор, є роутер Wi-Fi. Є кондиціонер в цій спальні. Ось така затишна спальня. З великою шафою купе. І ось такий технічний балкон. Є в нас гладильна дошка. Є сушка. Є драбина. Друзі, це, здається, у нас двокімнатна квартира в Брюховичі. Ціна 400 доларів. Звертайтеся. Всім гарного вечора.